зміну до рішення міської ради про затвердження списку присяжних представників міського суду Донецької області. Значить, вносяться зміни, а саме зміни фамілія були допущені помилки. Да. Технічні помилки. Шановні колеги, є зауваження, доповнення якісь, виправлення технічної помилки. Хто за те, ну, прошу голосувати, приступаю. Дякую, рішення прийнято за 23. Наступне питання. Про внесення змін до додаток до впливати рішення міської ради про міську комплексну програму правопорядку.